Підписи обох сторін та вітальні рукостискання. У мерії уклали меморандум про співпрацю між міською радою та українською пивною компанією UBC Group. Відповідно до нього у Вінниці з'явиться іще один індустріальний парк – Вінницький кластер холодильного машинобудування. В цьому меморандумі передбачено, що ми об'єднуємо дві земельних ділянки та 10 гектарів, які викупила група «Українська пивна компанія», і 8,5 гектарів – це власність територіальної громади міста Вінниці. І от на базі оцих двох земельних ділянок, фактично майже 20 гектарів, у нас є наміри сьогодні працювати на створення відповідного кластеру. Це вперше в Україні, таких практик немає на сьогоднішній день. Поява кластеру дасть можливість налагодити у Вінниці повний цикл з виробництва холодильного обладнання, залучаючи до співпраці іноземні компанії. Ми маємо нагоду запросити наших партнерів з Європи, з Сполучених Штатів, з Канади разом будувати тут цей кластер. І в них з'являються можливості розширювати свій потенціал тут в Україні. Це і нові стандарти міжнародні для України, це нагода і українським компаніям брати участь в міжнародній співпраці. Створення кластеру холодильного машинобудування – це другий етап співпраці Вінниці з українською пивною компанією UBC Group. Першим стало будівництво заводу, яке стартувало минулоріч. Компанія вже інвестувала у проект понад 2 мільйони євро. Загалом же в наступні 5 років до індустріального парку планують залучити до 30 мільйонів євро інвестицій. Це наше виробництво і виробництво наших партнерів, які можуть тут почати працювати. А з точки зору кількості робочих місць, ну, це може бути десь до 3 тисяч робочих місць додатково. Однак для інвесторів мають бути лояльні умови ведення бізнесу, закріплені законодавчо. Наразі над цим працюють у Верховній Раді. У Вінниці ж комфортні умови для підприємців намагаються створити в межах своїх повноважень. В п'ятницю ми отримали, знову ж таки, по результатам дослідження Канадського республіканського інституту номінацію як найкомфортніше місто України. В третій рік вже підряд, а комфорт залежить від того, наскільки ми ефективно створюємо робочі місця, наскільки ми розвиваємо промисловість, в тому числі, інфраструктуру і всі умови для того, щоб вінничани і гості нашого міста почувалися комфортно в нашому місті. Вже в цьому місяці питання про створення індустріального парку розглядатимуть на сесії міськради, після чого документи направлять до Міністерства економічного розвитку і торгівлі для включення території до реєстру промислових парків України. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, новини телеканал Віта.